200 годин громадських робіт отримав чоловік за побиття дружини. В день народження сина між подружжям виникла сварка, після чого чоловік вдарив жінку декілька разів. Каже, насильство вона терпіла неодноразово. Проте лиш зараз зняла побої та звернулась до правоохоронних органів. У суді врахували всі обставини і ухвалили вирок у вигляді виправних робіт.